Сотні тисяч жителів Каталонії 11 вересня, взявшись за руки, утворили живий ланцюг. Як говорять організатори акції, довжина ланцюга склала 400 кілометрів. Таким чином активісти вимагали у влади Іспанії незалежності для свого автономного співтовариства. Демонстранти в синьо-червоно-жовтих футболках кольору каталонського прапора вишикувалися не лише в містах, але також і на заміських трасах. Каталонія завжди була процвітаючим промисловим регіоном. На неї припадає п'ята частина всієї виробничої продукції Іспанії. Проте після початку боргової кризи центральна влада неодноразово урізала фінансування держустанов і підвищувала податки. Все це привело до того, що регіон занурився в рецесію, що у свою чергу викликало широке суспільне обурення. Як показують опитування, значна частина каталонців виступає за проведення референдуму, який покаже, чи хоче регіон незалежності. Тим часом прем'єр-міністр Іспанії Маріано Рахой і голова уряду Каталонії Артур Мас заявляють, що відкриті для діалогу. Як говорять організатори, створити живий ланцюг їх надихнула подібна акція 1989 року, коли жителі прибалтійських країн Литви, Латвії і Естонії взялися за руки і організували ланцюг сотні кілометрів, щоб призвати до відділення від СРСР.